Михайла Шаманова, безпосередньо речника Київської міської військової адміністрації. Пане Михайло, вітаю вас. Та, доброї ночі вам. Формулювання, знаєте, незрозумілої природи спалах. Можливо, вам вже щось зрозуміло, і ви прокоментуєте. Я єдине, що нагадаю нашим глядачам, що близько 22 години 19 квітня, відповідно, сьогодні ввечері в межах Києва в небі спостерігалося яскраве світіння повітряного об'єкту. За попередньою інформацією, явище стало результатом падіння на землю космічного супутника НАСА. Про це повідомляє Сергій Попко, очільник МВА. Чи є у вас якась оновлена інформація станом на тепер? Ну, ви знаєте, я, чесно кажучи, сам буквально от в 21:56 став свідком цього дивного явища, паркував автомобіль трошки за Києвом, це вже Київська область, і спочатку побачив такий, ну, дійсно, спалах, причому, як повідомляють різні джерела, був хтось бачив зелений спалах, хтось бачив білий, я бачив білий спалах, і потім десь через кілька хвилин почув два вибуху. Ну, відповідно, спочатку подумав, чому не оголошена повітряна тривога. Але, ну, і відповідно, купа було питань і в телеграм-каналах, що це було. За попередньою інформацією, тому що це попередня інформація, було 22 години, сьогодні в небі спостерігалося яскраве світіння повітряного об'єкту, і, власне, це явище стало результатом, за попередньою, знову ж таки, інформацією, падіння на землю космічного супутника НАСА, аби уникнути жертв від падіння на землю уламків, була оголошена повітряна тривога. Ну і відповідно потім вже побачили те, що оголосилася повітряна тривога, але мені чесно дуже сподобалась іронія, з яким потім відреагували українці, почали писати в там, ну, в чатах, наприклад, того самого ЖК, що збили НЛО, що інопланетяни вирішили передати нам зброю, що марсіани вирішили захопити землю за 3 дні, але їм це не вдалося. Ну, тому тримаємось, все буде добре. Я сподіваюся, ну, власне, тривоги вже скасували, тобто вже пішла відміна. Тому як тільки будуть проведені експертизи уламків, ми дізнаємося більше і детально, власне, що це було. Що ж, дякую, Михайло. Бачимо, що народ, українці в гуморі, власне, навіть попри війну, таку повномасштабну, широкомасштабне вторгнення, і на такі новини реагують, ну, знаєте, з посмішкою на обличчі. Михайло Шаманов був щойно разом із нами, речник Київської міської військової адміністрації. Отаку інформацію оперативному отримали станом на тепер.